незалежною демократичною державою. Свобода слова! Ви поважаєте свого глядача? Кожен день намагаюся себе в цьому переконати. Яким чином змінювалося ваше ставлення до глядача протягом вашої професійної роботи як журналіста, як медійника і як продюсера? Глядач – це така тонка субстанція, який начебто існує його образ, але насправді, коли ти з ним стикаєшся один в один, цей образ не зовсім часто співпадає з тим, що ти бачиш в безпосередньому спілкуванні. Тому що не існує глядача умозрительного, існує конкретний глядач. Для конкретного глядача не тільки смаки змінюються, а змінюються очікування і ставлення до того, що відбувається і в країні, і того, що може запропонувати йому телебачення. На жаль, надзвичайно жорсткий режим конкуренції в українському телебаченні зробив можливим те, що український глядач бачить те, на що не заслуговує з точки зору економіки. Тому що з огляду на той ринок, який ми маємо, канали не можуть виробляти такої кількості яскравих передач, такої кількості серіалів знімати, пропонувати якісний західний продукт і так далі. Якщо ми подивимося на колег в Східній Європі, в Центральній Європі, де в першу чергу економіка править бал в медійному середовищі, ви можете з подивом побачити, що їхній екран виглядає набагато більш блідо порівняно з нашим. Тому у нас є розрив між можливостями і тим, що ми насправді робимо. Реальним економічним можливостям. Чому ви не запрошуєте до співпраці на плюси ваших, ну скажімо, там деяких ваших колег, з якими ви починали робити плюси, скажімо, Миколи Вересня, а з іншого боку Варягів там Івана Польського, Євгена Кисельова і ну вже покійного раніше Павла Шеремета? По-перше, у нас була можливість співпрацювати знову з Вереснем. Ми робили один проект, який, на жаль, не окрім пілотного першого прем'єрного випуску, скажімо так, не сильно пішов. От. І цей досвід переконав мене в тому, що, звичайно, пам'ять така річ, яку важко стерти, але не обов'язково пам'ять оживати. От, тому що, в принципі, є плин часу і є зміни обставин, і навіть мій досвід з Ткаченко є, це зайвий раз підтвердив, тому що ти або керівник, або журналіст. І ти, якщо хочеш знову бути на телебаченні, маєш відповідати певним вимогам часу, або змінювати профіль своєї роботи. Варяги? Я навіть ніколи не розглядав таку можливість. Чому? Тому що є наші журналісти. Після того, як Коломойський перейшов як вже тотальний власник на 1+1, ви сказали, що не зміниться курс каналу, що ви орієнтовані на лідерство на ринку і ви знаєте, як стати лідером на ринку. Що для вас, ну, які для вас критерії лідерства, да, і на ринку саме? На яку планку у світі, на які, на чиї оцінки ви орієнтуєтесь? Знаєте, якщо у нас був план стати лідером, ми минулого року це завдання виконали. Вперше за 10 років плюси повернулися до лідерства по всіх аудиторіях комерційних, по великих містах і по країні. Зараз у нас інший план – стати бізнесом. От. І, власне, для того, щоб стати бізнесом до цієї шаленої конкуренції існування великої кількості медійних груп,
це безперечно виклики. Тут доводиться змінювати середовище. І в цьому плані ми координуємо дії з колегами по індустрії. Ну, той факт, що було зроблено крок стосовно платної дистрибуції в кабелі, коли ми почали вперше отримувати кошти від кабельних мереж. От. І у нас є з колегами певний теж план дій. Ми сподіваюся, що спільними зусиллями ми за рік-півтора зможемо його здійснити для того, щоб власне повернути логіку в існування телевізійної індустрії. А це логіка бізнесу, в першу чергу. Чого немає в українській журналістиці через те, що СМІ не є бізнесом в Україні? Ну, простіше сказати, що зайве. Вже казав, велика кількість передач і серіалів. От. А стосовно журналістики, очевидно, що з'явиться певна легкість і люди відчують більше свободи. Через що? Що в них буде більше можливостей? Звичайно, тому що вони будуть, тому що вони будуть відчувати себе бізнесом. А бізнес завжди має бути відповідальним, особливо такий, як телевізійний. Угу. У нас з'являється останнім часом дуже багато нових каналів, телеканалів. Експерти одні ті ж самі, вони ходять з каналу на канал, говорять теж. Це політичні проекти. Я з подивом дивлюся на нові змагання, відкрити нові канали. Тому що, знов-таки, якщо ви подивитеся на європейський ринок, по-перше, там є усталена традиція невеликої кількості телевізійних каналів, що дозволяє їм залишатися бізнесом. Всі інші канали працюють в системі платної дистрибуції. Це зовсім інші моделі. Чому вони з'являються? Варто питати тих людей, які, так би мовити, є їхніми акціонерами. Я чула, що... Номінально. Спілкуюся з журналістами, які знали вас всередині 90-х років, і вони не розуміють, чого ви прагнете сьогодні. Тобто, що ви хочете, заробити грошей чи зробити яскравий товар у вигляді 1+1. І от вони запитують, чи не шкодуєте ви за тим, яким були плюси за часів Роднянського, коли ви прийшли на них і працювали, розбудовували нове телебачення, і сьогодні? Є маленька суттєва ремарка. Я більше не журналіст. Можливо, в душі журналіст. Але за всіма формальними ознаками я керівник великої структури. А це, в принципі, суттєво впливає на характер мислення і відповідальності, яку ти про собою ставиш. Якщо до останнього моменту мені хотілося створювати в першу чергу яскраві передачі, бути лідером на ринку, то тепер моє найбільше бажання бути бізнесом. Незалежною демократичною державою. Свобода слова!